джерело любові, триці таємниця. Бо любов – це не енергія якась, це особа Божа, сил душі криниця. Святий Дух, що живе в кожному із нас, в одну мить любов цю людство пізнало, і прийшла у душі ласки повнота. Коли Слово Боже анцем чистим стало, божевіллі незбагненому Христа. Тож не бійся ти, як він любити, і ворогів, і друзів до кінця, щоб у світі цьому щось могти змінити. Якщо треба, за любов віддай своє життя. Молоді серця, що прагнуть любові, егоїзм здолають, жертвуючи всі. Чистоту зберігши в жестах і розмові, все готові йти туди, де кличе він. Будьмо свідками Христової любові, і своїм життям послання понесі, що сам Бог любов укритий в тілі й крові, дає сили так любити, як він. Тож не бійся ти, як він любити, і ворогів, і друзів до кінця, щоб у світі цьому щось могти змінити. Якщо треба, за любов віддай своє життя. Тож не бійся ти, як він любити, і ворогів, і друзів до кінця, щоб у світі цьому щось могти змінити. Якщо треба, за любов віддай своє життя.